От є здоровий глузд в таких заявах? То в цій заяві Садового, очевидно, немає, як і в більшості його заяв. Але якщо говорити... якщо говорити серйозно, то, очевидно, хочу підтримати пана Ілика, коли він говорив про те, що не існує жодної стратегії. Ви розумієте, ми ж бачимо, що відбувається з вакцинацією. Навіть які маленькі країни і небагаті, як Албанія або Молдова, закупили нормальні, ефективні західні вакцини і вже вакцинують. Ізраїль з вакцинування взагалі перший в світі. Це всі країни, в Польщі вакцинування відбувається, це всі країни, які дбають про своїх громадян. Наша країна про громадян не дбає, вона дбає про показуху. Тому що в чому логіка цього так званого локдауну, для мене не зрозуміло. Я пам'ятаю, коли в Італії був перший спалах, то людям було справді заборонено відходити від своєї квартири більше, ніж на певну кількість метрів, тільки в найближчий магазин. Зараз ми заборонили продавати шкарпетки в супермаркетах, що всі сміються, але ж люди ходять на роботу. Де відбувається основна кількість заражень? Основна кількість відбувається там, коли людина сидить в кабінеті в себе на роботі, до неї прийшов відвідувач або зайшов колега по роботі на невеликій відстані 2-3 метри. Це ідеальний спосіб передати це захворювання. Ще одне, де найчастіше передаються захворювання, це родинне коло. Люди прийшли на свято, сіли за столом, або прийшли колядники, може, не на вулиці, пустили їх в хату, посадили за стіл, налили. Якщо люди довго сидять, так захворювання може передатися. І очевидно, що те, що в нас зараз відбувається, локдаун назвати надзвичайно складно, це справді боротьба з малим і середнім бізнесом. Тому що великі підприємства працюють. Хто не працює? Не працюють маленькі магазинчики. Ну, це смішно. Людина, яка заходить туди, вам кожен лікар може сказати, що коли ви заходите для того, щоб заразитися, щоб було достатньо вірусне навантаження, треба 15-20 хвилин на відстані не менше 2 метрів з людиною говорити. Коли ви заходите в магазинчик щось купити на 5 чи на 3 хвилини, тим більше в масці, і продавець або продавчиня в масці, ризик зараження є мінімальним. Через те, звичайно, все це є імітацією діяльності що Зеленського, що Садового. Я тут великої різниці між ними не бачу. Ну, вони роблять вигляд, тому що це ж не просто збільшуються тарифи, а як правильно говорили мої колеги, які перед тим говорили, олігархи продовжують заробляти. Олігархам це вигідно. Маємо владу, приведену олігархами. Подивіться, Енергоатом. Атомна енергетика України, найдешевша наша енергетика, вона є державною. Всі знають. Приблизно весь час десь близько 50% електроенергії ми купували в атомних електростанціях. Український Енергоатом, як підприємство, ще пару років тому був прибутковим. Приносив державі величезні кошти. Зараз це глибоко збиткове підприємство. Станції атомні стоять. Їхні ремонти не приводять, не проводяться. Коли це сталося, скажіть? Коли це сталося? Це сталося... Півтора року. Після приходу Зеленського до влади. Так. Те, що вони зробили, вони зупинили атомну енергетику. І що вони тоді зробили? На якийсь час зупинили потім це. Тепер знову з нового року купуємо білоруську, як ми кажемо, а насправді російську енергетику, російську енергію. Тому що на цій російській енергії, на цих псевдозелених електростанціях українські олігархи заробляють. А подорожчання електроенергії, знову ж таки, як абсолютно вірно говорив пан Кошулинський, не лише люди в тих містах, де попереходили на електроенергію, відчують, а українські Карпати, Львівщина, Івано-Франківщина, де газу, наприклад, немає. А за те, щоб ти зрубав дерево якесь, тому що ти не маєш права його навіть для себе зрубати, в той час, як браконьєри вивозять це все дерево машинами. Люди живуть за рахунок електроенергії. Уявіть собі стан цих людей. Подивіться на газ. Ми ж чудово розуміємо, що те, що з нового року матимемо ринкові ціни на газ, знали всі, тому що цей перехід розпочався ще влітку. Всі прийняті відповідні закони. Чому виросли ціни? Тому що різні комерційні компанії вийшли на ринок і почали на цьому заробляти, пропонувати людям газ. Цей газ ніким не контролюється. Це справді демонополізована система за виключенням доставки цього газу. Бо є ціла система облгазів, яка належить одному олігарху, пану Фірташу, які справді підняли свої ціни там до 3 гривень або й більше. І це значна складова частина цих цін на газ. І от ця розподільча система на цьому заробляє. Мовляв, раніше нам уряд каже, вони несли збитки, тому тепер люди повинні дорожче платити за розподільчу цю систему. Що вони розказують? Вони тепер кажуть, що а ми зараз подумаємо, як все ж таки ці ціни регулювати і встановимо граничні ціни. Дивіться, вони встановлять граничні ціни не на розподілення, не для Фірташа. Вони хочуть встановити державну ціну на газ. Міжнародний валютний фонд
А ми записали в бюджет кошти від Міжнародного валютного фонду. Зараз вони є в бюджеті. Каже, вибачте, якщо ви почнете регулювати ціни на газ, ми вам не дамо гроші. Що каже сьогодні міністр фінансів? Каже, ми можемо не отримати грошей від МВФ. Це означає, що ми не зможемо розплатитися з боргами держави. Це означає, що нам треба буде переглянути наш бюджет, оскільки МВФ не збирається нам дати кошти. А вони далі закріплюють ціни на газ, не пропонуючи взагалі жодного фахового виходу з цієї ситуації. Ми маємо при владі абсолютно дилетантську владу, яка є людей, дилетантів, які є елементарними маріонетками олігархів, причому не одного якогось, а тих трьох чи чотирьох, які існують в країні, які продовжують на них працювати. А що буде з суспільством? По-перше, їм байдуже. По-друге, вони не мають зеленої уяви, як з тим всім обходитися, як тим керувати і як опиратися цим олігархам. А оскільки між олігархами цей конфлікт може загостритися і суспільне невдоволення може зрости, то це і може привести і до дочасних виборів, і до політичної системи. Але найгірше, що воно буде зараз казати? Що зараз каже ОПЗЖ і інші проросійські сили? Подивіться, поруч дешевий російський газ. Навіщо нам це? Подивіться, поруч прекрасна дешева вакцина, як вона? Новічок, чи Спутник, чи Струмок. Яка різниця? От поруч дешева російська вакцина. Захід вам вакцин не дає. Захід від вас вимагає ціни від МВФ піднімати на газ. Ми вам все даємо безкоштовно. Навіщо вам ця незалежність? От до цього ця влада і ці олігархи ведуть нашу країну. Я хочу сказати, що я знаю, які зараз величезні гроші вкладаються Російською Федерацією для компрометації цього закону. І з проросійської точки зору, і нібито з патріотичної. Закликаю вашу програму не брати участі в інформаційній війні проти закону, а допомагати закон реалізувати. Для цього хоча б його читати і надавати слово тим людям, які його читали, а не виконують завдання п'ятої колони чи Російської Федерації, незалежно від того, якою мовою вони це роблять. І незалежно від того, які місця їм більше подобаються в організмі чи в тілі того чи іншого персонажу. І хочу подякувати не лише депутатам, тоді Європейської солідарності не було, тоді за нього голосував Блок Петра Порошенка, Народний фронт. Хочу подякувати всім депутатам від «Свободи», які голосували за цей закон, які працювали в нашому комітеті над цим законом. І від всіх інших патріотичних політичних сил, завдяки яким нам вдалося цей закон прийняти. Закон вступає в силу вже. Міф про те, що нібито покарання наступає там через якийсь час, це міф, це неправда. Поясню чому. По-перше, закон не 16 січня вступає, він 16 липня вступив. 16 січня вступила в дію лише низка статей, які ви тут процитували. Ще низка статей вступить ще трошки пізніше. І робилося це для того, щоб підготувати суспільство до виконання ефективного закону. От ми з вами говорили тут про тарифи. Ви знаєте, те, що будуть комерційні тарифи для всіх, і те, що громадяни зможуть вибирати постачальника, було відомо ще влітку. Але уряд нічого не зробив, щоб пояснити це людям, і щоб не дати постачальникам піднімати ціни так, як вони зараз це піднімають. Точно так само уряд, на жаль, цей уряд Зеленського, нічого не зробив. Не просто для того, щоб пояснити, як цей закон діє, не лише присутнім тут в залі, а шановним письменникам, іншим людям, які не читали закону, вони не знають, як закон вступає в силу. Уряд не просто цього не зробив, уряд не виконує закон. Тому що, що зараз вступає в силу? Зараз, справді, коли ви приходите в магазин і звертаєтеся чи в сферу послуг українською і просите, щоб вам, і вам повинні відповісти українською, якщо ви попросите, ви не володієте українською, приїхали з Великобританії, американський турист, говорите англійською, звернулися англійською, продавець її знає, це і є та друга мова, якою може відповісти продавець, так само, як він, чи продавчиня, так само, як він чи вона, може це зробити в будь-якій європейській країні. А коли ви приходите туди за сферу послуг, з вами повинні говорити українською. Якщо з вами українською, не говорять, справді спочатку є перша санкція – попередження, є друга санкція – штраф. Штраф цей накладає, цей штраф вже зараз діє, вже зараз вступив в силу. Але цей штраф накладається не на фізичних осіб, бо штраф на продавців і продавчин справді накладається через декілька років, щоб люди до цього підготувалися, а на юридичних осіб. На власників цього магазину чи цієї перукарні. Тому що вони повинні такий персонал підбирати, який володіє мовою, і вимагати від свого персоналу, і робити це умовою контрактів володіння українською мовою. Ця норма
діє вже зараз. На цю норму можна спиратися вже зараз. Що зараз робить проросійські сили, які атакують закон? Наприклад, пан Бужанський і ще 30 осіб з фракції «Слуга народу», які подали відповідний законопроект, щоб скасувати цю норму, відповідно до якої притягаються до юридичної відповідальності, до відповідальності адміністративної юридичні особи вже зараз. Вони, правда, не розуміють. Вони нібито хочуть сподобатися своїм російським хазяям. А таким чином, забираючи цю норму, вони відразу покладають цю відповідальність на фізичних осіб. Тобто на самих цих продавців і продавчин, які ще мови не вивчили. Чому вони мови не вивчили? Тому що, на жаль, в законі є чітка норма. І мовний омбудсмен про це абсолютно прямо сказав, що має виконуватися програма розвитку української мови, мали бути відразу побудовані центри навчання української мови, і цих людей, які працюють в сфері послуг, треба було до цього готувати. Уряд нічого не зробив, щоб тоді їх підготувати, а тепер, я підозрюю, буде робити все, щоб саботувати виконання закону. Я був би дуже вдячний, якби пані Ніцой і інші люди апелювали не до тих, хто прийняв закон, а до тих, хто його вже 2 роки не виконує, до Зеленського. Це, мабуть, може трошки небезпечно, бо з владою сваритися завжди, не завжди приємно. Але проблема в тому, що 2 роки уряд Зеленського закону не виконує, не приймає прописаної в закону програми, не вчить так, як це визначено в законі, людей володіти українською так, як це має бути. Вони цього не роблять, це пряма норма закону. Якщо би вони почали це робити вже зараз, закон втілювати було би набагато легше. Я підозрюю, що при цій владі буде повне невиконання закону і саботаж закону. Не тому, що в закон поганий, чи в законі щось не прописано, а тому, що вони виступають проти цього закону. Тому що в нас був закон про українську мову, наприклад, і інші мови, прийнятий ще в 89-му році. І в цьому законі було написано, що 100% телебачення і радіомовлення має бути українською мовою. І ще до прийняття закону Колесніченка-Ківалова ця норма діяла. Її хтось виконував? Ні. Національна рада штрафувала когось за порушення закону? Ні. Хоча в законі ця норма була. Потім закон Колесніченка-Ківалова її скасував. Ми прийняли закон, який регулює впровадження мовної української мови в усіх сферах, не лише в телебаченні, радіомовленні. Якісний і сильний. Чи буде саботаж з боку Зеленського? Буде. Так само, як є саботаж з вакциною, тому що їм хочеться красти. Так само, як є саботаж з європейською інтеграцією. Так само, як є саботаж з енергетичною незалежністю. Буде, тому що це не професійні проросійські люди. Коли прийде нормальна українська влада, закон почне виконуватися на 100%, він зараз виконується. Справді, я сам не задоволений тим, яким не виконується, сказав вам чому. Почне виконуватися, будуть вчити людей українських, хто нею не володіє, будуть вимагати чіткого знання і будемо мати хороший закон. Чому ми його не приймали? Ми справді над ним дуже довго працювали. І не треба тішити себе, ми справді ми мали більшість в 300 голосів, але не всі в цій більшості готові були голосувати за закон про українську мову. На жаль, це правда. І ми пам'ятаємо, як важко йшла боротьба за прийняття цього закону. Скільки грошей ці ж росіяни викидали, щоб цей закон не було прийнято. І знову ж таки, боролися з ним під різними прапорами. Давайте зараз захистимо закон і справді до цього стовпа ганьби разом з вами, з іншими журналістами. Будемо ставити тих, хто його не виконує, на рівні обслуговуючого персоналу в сфері послуг і на рівні уряду, який не виконує цілу низку норм цього закону. Для початку обійдемося фотографіями. Але от є ще один міф, що, наприклад, закон не стосується народних депутатів. Стосується. Народні депутати, відповідно... Нема вимоги, щоб вони здавали іспит. Вони не здають іспит перед балотуванням, тому що в Конституції це не передбачено, і це було те, що хотіли подавати, щоб скасувати цей закон. Але як закон діє? Пам'ятаєш, коли ми разом були в парламенті і з Русланом були в парламенті, коли виходив хтось до трибуни, він виступав російською мовою, «Свобода» кричала «Українська! Українська!» Правда, а вони, все одно, все одно виступали українською мовою. Прийняли закон, ніхто не виступає. Не треба кричати «Українська», тому що депутати виконують закон і депутатів це стосується.